Вітаю, друзі! Поки на фронті вирішується доля Європи, у Варшаві знову розігрують карту історичної справедливості. Ви точно бачили ці заголовки. Орден Білого Орла для президента України найвища нагорода Польщі з 1325 року. Її тримали королі папа Іван Павло II та маршал Фош. Але сьогодні цю святиню перетворили на яблуко розбрату. Польські праві популісти прямо зараз використовують цей жест як доказ надмірної лояльності своєї влади до Києва. Їхній головний лозунг: ми даємо їм найвищі почесті та танки, а вони нам зернову кризу, блокування ексгумації та конкуренцію на дорогах. Але давайте відкинемо емоції. Це не просто сварка за нагороду чи чергове якесь там просто непорозуміння. Це класична спецоперація, де польський популізм став просто ідеальним живильним середовищем для російських спецслужб. Сьогодні я доведу вам кожен гнівний випуск польського політика про те, що Україна має стати на коліна за Волинь, перш ніж увійти в ЄС, має свій чіткий розрахунок в Москві. Ви на каналі Контури Історії, і сьогодні ми розберемо, як нас намагаються розсварити за крок до великої перемоги. Чому це відбувається саме зараз? У Польщі триває жорстка, власне кажучи, внутрішня боротьба. Політичні сили, для прикладу, як там Конфедерація, побудували свій зліт на одному почутті втомі та образі. Вони кажуть польському фермеру: твоє господарство гине, бо українське зерно просто безконтрольно завалює ринок. Вони кажуть польському перевізнику: ти втрачаєш свій бізнес, бо українці демпінгують. Це примітивний популізм дати складній проблемі просте і винне обличчя. І це обличчя українське. Але подивіться на факти, які вони замовчують. Ті самі патріоти, що блокують кордон з Україною, дивним чином ігнорують тисячі тонн російського та білоруського збіжжя, яке продовжує їхати в Європу. Це не захист економіки, це створення токсичної зони між нашими двома країнами. Коли польський політик заявляє, що допомога Україні, власне кажучи, не є безкінечною, він працює на руйнування Союзу, якого Кремль боїться більше за все. Вони хочуть перетворити нашу вдячність на борг, який неможливо ніколи виплатити. Це технологія виснаження союзника через постійні претензії. Якщо ми не зрозуміємо цю механіку просто буквально зараз, завтра ми прокинемося в реальності, де кордон закритий не фермерами, а новими залізними завісами. Ми потрапили в давню пастку польського месіанства. В польському політикумі десятиліттями виховували образ Польщі як адвоката України. Але цей образ має таку невелику, але критичну ваду. Адвокат завжди відчуває себе вищим за свого, так би мовити, клієнта. І коли, власне кажучи, клієнт починає вести власну гру, захищати свої ж власні інтереси в ЄС чи вимагати рівності, в той же самий момент, зокрема, виникає конфлікт. Тему Волині витягують із шухляди рівно тоді, коли нам потрібна єдність у Брюсселі чи власне кажучи, Вашингтоні. Це не просто збіг випадкових якихось обставин. Російська розвідка не створює ці конфлікти з нуля, вона їх професійно підсвічує. Через мережу агентів впливу в польських медіа вкидається тези, що підтримка України – це електоральне самогубство. Мета Москви – зробити так, щоб кожен польський танк чи снаряд супроводжувалися хвилею хейту в їхніх соціальних мережах. Вони хочуть, щоб ми знову, як у 1920 році, розійшлися по різних кутках через старі давні образи, дозволивши імперії проковтнути нас по одному. Сьогодні ми з вами розберемо буквально по прізвищах, хто саме з польських популістів працює за методичкою 5-го управління КДБ і чому саме Орден Білого Орла став для них ідеальним спусковим гачком. Слухайте уважно, це аналітика, яку не покажуть у новинах. Друзі, щоб ми могли і надалі робити таку глибоку аналітику без цензури, підтримайте наш канал. Ставайте спонсором на YouTube або підтримайте нас через Моно чи Приват. Всі актуальні QR-коди є у вас зараз на екрані, всі реквізити є також в описі даного відео.
Дякую, що ви з нами, дякую, що підтримуєте, а ми з вами рухаємося і працюємо далі. Тепер до суті. Як саме старі методички Луб'янки перетворюються на сучасні польські протести? Запам'ятайте термін «активні заходи». Російські спецслужби ніколи не вигадують проблему з нуля. Вони беруть вашу реальну болячку і починають її колупати розпеченим залізом. У нашому випадку це історична пам'ять. Подивіться на польських лідерів думок, які найгучніше кричать про українську загрозу. Наприклад, Ксьондз Тадеуш Ісакович Залеський. Роками він був головним рупором антибандерівської теми в Польщі. Чи був він прямим агентом? Можливо і ні, можливо так. Але його риторика на 100% збігалася з темниками Кремля. Кожна його теза про те, що Україна – це держава на фундаменті злочину, буквально одразу та миттєво підхоплювалася російськими медіапомийками. Це і є механізм підсвітки. ФСБ знаходить щирого або корумпованого радикала, дає йому медіаресурс через мережу закритих телеграм-каналів або ботоферм, і ось уже маргінальна ідея стає просто мейнстрімом. Вони використовують польську чутливість до нагород і символів. Коли Зеленському дають орден Білого Орла, завдання агентури не просто розкритикувати це, а зв'язати нагороду з образою польських жертв. Вони створюють у свідомості пересічного поляка хибну дилему. Або ти за пам'ять своїх власних предків, або ти за підтримку України. Або одне, або друге, одразу два, ніякому разі не дано. І це, власне кажучи, класичний, на жаль, розкол. Перейдемо до економічного фронту. Блокада кордону. Нам кажуть, що це не спонтанний протест, власне кажучи, їхніх фермерів. Але подивіться на обличчя цього протесту. Рафал Меклер, один із лідерів конфедерації та власник транспортної компанії. Людина, яка має прямі бізнес-інтереси в перевезеннях на схід. Чи є збігом те, що саме він стає обличчям блокади, яка завдає Україні збитків на мільярди доларів під час кровавої війни? Механіка тут ще брудніша. Через підконтрольні медіа кидається теза про українську агроолігархію, яка хоче знищити польського господаря. Вони не кажуть про те, що польський експорт в Україну зріс у рази. Вони не кажуть про те, що Україна – це гігантський ринок для польських товарів. Вони просто малюють образ ворога. Це економічний націоналізм, який Москва підживлює через свої прокладки в європейських партіях. Зверніть увагу, як тільки на кордоні з'являється плакат із закликом до Путіна прийти і навести порядок. Це не просто дурість якогось там випадкового одного фермера. Це маркер. Це сигнал для російського телебачення. Дивіться, поляки вже самі кличуть Путіна. Так створюється картинка розвалу Західної коаліції. Кожен день пробою на кордоні – це не про ціну на пшеницю чи жито. Це про випробування на міцність нашого логістичного хребта. І польські популісти тут грають роль, на жаль, корисних ідіотів, які власноруч забивають цвяхи у труну європейської безпеки. Європейською означає відповідності найпершу їхню, бо вони, власне, є Східна Європа, і в разі нападу Росії на Європу, вони потенційно є перші в списку. І нарешті, головний козир у цій брудній грі – тема Волині. Для Кремля це просто бездоганний колодязь емоцій. Сценарій завжди є однаковий. Як тільки Київ і Варшава роблять крок до створення реального військово-політичного союзу, наприклад, проєкту Люблінського трикутника чи спільних закупівель зброї, миттєво спливає питання ексгумацій. Зараз цей шантаж став вже офіційний, тобто це не є якісь там рупори, це не є якісь там радикали, тобто це вже на рівні керівництва Польщі. Польські політики прямо кажуть, вступ України до ЄС лежить через Волинь. Це і є той самий історичний капкан. Російська розвідка через свої канали в Польщі десятиліттями інвестувала в радикалізацію цієї теми. Вони фінансували фільми, книги та наукові конференції, де єдиною метою було довести неможливість співіснування українців та поляків в одному єдиному просторі.
Подивіться на методичку 5-го управління КДБ. Вона називається розмиванням фокусу. Замість того, щоб обговорювати, як разом відбити російську агресію у 2026 році, нас змушують обговорювати події 1943 року. Це не означає, що історію треба забути. Це означає, що історію перетворили на зброю масового ураження. Коли польський популіст каже, що Україна не подякувала належним чином, він виконує завдання, і головне завдання Москви, переводить союзника в розряд боржника. А боржника не поважають, його повчають і йому диктують умови. Орден Білого Орла в цій грі мав стати символом братерства, але завдяки популістам його намагається перетворити на доказ нашої невдячності. Це і є та сама велика гра на розкол, де ми з вами, на жаль, є головною мішенню. Тепер давайте розберемося, чому ми постійно чуємо цей повчальний тон. Направду, так, якщо говорити відверто, чесно, ця тематика вже настільки, мені здається, заїдженою, вона настільки постійно вже за останні 4 роки від нашого цього повномасштабного вторгнення росіян піднімається поляками, що чесно, вона вже стає нецікавою. І мені справді дивно, чому досі польський народ на це ведеться, і чому з нашого боку, з нашої влади, досі це питання ніяким чином також не вирішено. Але рухаємося далі і розбираємося детальніше в цьому питанні. У польській політичній думці століттями живе ідея Польщі, месії просто народів. Вони щиро вірять у свою місію бути щитом Європи та адвокатом України. І до 2022 року ця модель якимось чином працювала. Поки Україна була слабкою, поки ми шукали шляхи в ЄС і НАТО, Польща почувалася комфортно в ролі старшого наставника. Ми були клієнтом, вони були патроном. Але лютий 2022 року змінив абсолютно все. Україна не просто вистояла, вона стала суб'єктом. Наша армія найпотужніша в Європі та одна із найпотужніших в всьому світі. Наш голос звучить у Вашингтоні та Лондоні та всій Європі напряму, без посередників у Варшаві. І ось тут у польських еліт стався психологічний злам. Адвокат раптом побачив, що клієнт більше не потребує його послуг у тому обсязі, як це було раніше. Це породило те, що я називаю комплексом старшого брата. Замість радості від сили сусіда ми побачили тотальні ревнощі. Популісти миттєво вхопилися за цей настрій. Вони почали транслювати тезу. Ми дали їм усе. Ми відкрили хати, а тепер вони сперечаються з нами в Брюсселі за агроринки. Як вони сміють бути з нами рівними? Ви помітили, як часто в польському ефірі звучить слово «вдячність»? Є ще, до речі, таке саме в американців, зокрема в Трампа, тобто комплекси ті самі. Це слово стало політичною валютою, але в міжнародній політиці вдячність не може бути стратегією. Поляки кажуть, ми дали вам танки РТ-91 і краби. Це правда, і ми за це їм, звичайно, що дякуємо. Але вони не кажуть, що ці танки захищали не лише Київ, а й Жешув, Люблін та, власне, саму Варшаву. Допомога Україні – це була найкраща інвестиція в польську безпеку за всю її історію. Ви берете, передаєте там 300 танків, тобто вони мають якусь вартість, допустимо, там $1 мільярд. За цей $1 мільярд ви купуєте для своєї країни безпеки. Ви не відправляєте своїх чоловіків, поляків гинути там за незалежність і Польщі, допустимо, і так далі. Якби це, якщо зараз відкинути моральний аспект, тобто для поляків це просто, це просто дуже вигідна, скажімо так, партія була і так далі. Замість того, щоб польський солдат гинув під Сувалками, Україна перемелює російську армію своїми, на жаль, руками. Але популістам вигідно подавати це як благодійність, бо благодійність передбачає покору, і якусь зразу ми себе маємо відчувати винними перед поляками. І вони таким чином можуть бути вищими над нами. Коли ми починаємо захищати свій експорт чи своїх перевізників, нам кажуть, ви невдячні.
Це маніпуляція просто найвищого рівня. Уявіть, що ви допомогли сусіду погасити пожежу, а потім прийшли до нього і сказали: тепер я буду вирішувати, що ти сіятимеш на своєму городі, і взагалі вибачся за те, що твій прадід колись посварився з моїм прадідом. Це звучить, звичайно, що зараз абсурдно. Але саме так виглядає сучасний діалог між нашими столицями. Орден Білого Орла для Зеленського мав стати крапкою в цих суперечках, але популісти перетворили його на кому, після якої йде довгий і, власне кажучи, безкінечний список претензій. І ось ми підходимо просто до найболючішого, до спроб диктувати нам нашу ідентичність. Останнім часом заяви польських посадовців стали вже просто ультимативними. Без розв'язання питання Волині Україна не побачить ніколи ЄС. Давайте називати речі власне своїми іменами. Це політичний шантаж на основі історії. Жодна країна не може будувати своє майбутнє, якщо сусіди тримають її за горло через події 80-річної давнини. Поляки вимагають від нас визнання правди. Це візьмемо в лапки, бо волинська трагедія. Перше, що тут фігурує, слово Волинь. Якого милого поляки робили на Волині? Я не буду виправдовувати які зараз звірства УПА, але УПА боролися за незалежність України від кого би то ні було. Чи то були москалі, чи то були поляки, чи то були інопланетяни. Якщо поляки сюди прийшли як окупанти, УПА їх нищило. Все, тут для українця не може бути ніяких там історичних недомовленостей та недосказаностей і так далі. Але якщо ми забираємо історичний аспект, беремо 2026 рік, звичайно, що нам потрібно знаходити шляхи примирення з поляками. Тобто нам тут потрібно не втратити свої національні інтереси, тобто своє власне ім'я країни, і відповідність, яким чином спробувати порозумітися, зокрема, відповідність з поляками. Але при цьому самі поляки часто блокують складні сторінки своєї історії, як от операцію Вісла чи вбивства українців на Холмщині. Популісти у Варшаві хочуть монополії на роль жертви. Для них визнати, що конфлікт був двосторонньою трагедією, це втратити електоральний актив. Тому їм потрібна капітуляція України в історичному питанні. Але чи розуміють вони, що вимагають від нас відмовитися від своїх героїв сьогодні? Вони послаблюють наш дух перед Москвою. Російські спецслужби аплодують кожному такому ультиматуму, бо їхня мета не знайти правду про 43-й рік, а зробити так, щоб у 2026 році ми знову були самотніми перед загрозою зі Сходу. Ми не маємо права грати в цю гру. Наш союз має базуватися на спільних інтересах майбутнього, а не на диктаті минулого. Чому Москва так сильно активізувалася саме зараз? Відповідь лежить у площині геополітики, як завжди, а не в зерні чи історії. Кремль панічно боїться виникнення реального військово-політичного союзу в Східній Європі. Якщо Україна та Польща змогли б об'єднати свої зусилля, це було б народження нового центру сили, який за потенціалом військовим, демографічним та економічним здатний повністю нейтралізувати російський вплив на даному континенті. Це та сама велика гра 2026. Російські стратеги розуміють, якщо до 2026 року Україна інтегрується в європейську безпекову систему разом із Польщею, імперські амбіції РФ можна буде вже офіційно ховати. Саме тому зараз ми бачимо таку неймовірну концентрацію зусиль на розкол. Кожна сварка у Варшаві чи Києві зараз це є виграний час для Путіна. Росія використає оцей польський популізм як важіль, щоб зупинити формування тієї осі. Вони хочуть, щоб замість спільного виробництва ракет чи бронетехніки ми витрачали ресурси на митні суперечки та дипломатичні ноти. Подивіться на інтенсивність даного ІПСО. Як тільки з'являється новина про спільні навчання чи нові оборонні контракти, миттєво вибухає черговий скандал на кордоні. Я думаю, що це не збіг. Це системна робота на деструктуризацію даного союзу, який є загрозою для існування Російської імперії.
Ми маємо бути чесними. У цій грі беруть участь не лише агенти ФСБ, а й корисні ідіоти, ну, звичайно, що з обох сторін. Популізм це легкий шлях до влади, але це шлях у прірву, власне, для самої держави. Коли польські політики грають на почуттях своїх виборців, вони не думають про стратегічну перспективу 2026 року, ну і на всі подальші роки. Вони думають про наступний тиждень і свій виборчий рейтинг. Але ціна їхнього рейтингу це наша спільна безпека. Москва це знає і майстерно підкидає дрова у вогонь. Зверніть увагу на наративи, які зараз просуваються через, так би мовити, незалежних польських експертів. Україна стане занадто сильною і диктуватиме умови Польщі. Україна забере польські дотації з ЄС. Це віруси, які порскуються в польське суспільство. Їхня єдина мета змусити поляків боятися нашої перемоги. Росія хоче, щоб Польща бачила в нас не союзника, а конкурента, якого треба стримувати. І саме через популістів цей страх стає частиною державної політики. Ми бачимо, як риторика дружби 2022 року змінюється на риторику холодного прагматизму. Але цей власне кажучи, прагматизм фальшивий. Немає нічого менш прагматичного, ніж сваритися з країною, яка є твоїм єдиним реальним щитом від російських танків. Що чекає на нас у 2026 році? Це буде момент, коли Росія спробує взяти реванш, якщо не на полі бою, то через політичний хаос у Європі. Якщо до цього часу наш союз із Польщею буде підірваний внутрішніми чварами, ми опинимося в ситуації 1920 року. Тоді, нагадаю, Польща та Україна теж мали спільний шанс, але через амбіції, популізм та взаємні образи ми його просто прогавили. Результатом став голодомор для нас і Катинь для них. Сьогодні історія дає нам другий шанс. Але цей шанс зникає з кожною заблокованою вантажівкою на кордоні, з кожним маніпулятивним постом про орден Білого Орла. Ми маємо вже раз і назавжди зрозуміти. Польські популісти – це не вся Польща. Нам потрібно працювати з польським суспільством напряму, показуючи спільні і взаємні вигоди. Ми повинні перестати реагувати на провокації та перейти до своєї власної гри. Наша відповідь на російську спецоперацію «Розкол» має бути одна – ще більше інтеграції, ще більше спільних проєктів, ще менше уваги на істерики радикалів. Росія розраховує на нашу емоційність і коротку пам'ять, але ми маємо бути розумнішими за їхні методички. 2026 рік вже скоро буде доходити до свого кінця. І від того, чи будемо ми триматися за руки, чи знову тицятимемо один в одного пальцями, залежить, чи існуватимуть наші народи взагалі. Отже, підіб'ємо підсумки. Те, що ми бачимо сьогодні у відносинах із Варшавою, це не просто криза зростання. Це результат зіткнення трьох факторів: примітивного польського популізму, нашого власного емоційного сприйняття та філігранної роботи російських спецслужб. Орден Білого Орла, питання зерна, блокування ексгумацій – це лише симптоми. Хвороба ж полягає в тому, що нас намагаються переконати, ніби наші національні інтереси є несумісні. Це абсолютна і всеосяжна брехня. Насправді, єдиний реальний інтерес і України, і Польщі – це відсутність Росії на наших кордонах у будь-якому вигляді. Все інше – це деталі, які можна і треба вирішувати за столом переговорів, а не через мегафони на кордоні. Коли ви чуєте черговий повчальний тон від польського політика, пам'ятайте, він говорить не з вами, він говорить зі своїм виборцем. Наше завдання – не піддаватися на ці провокації, не починати війну подяк і не давати Кремлю жодного приводу для радості. Ми маємо бути дорослішими за тих, хто намагається нас посварити, бо ціна нашої помилки – не рейтинг, а життя мільйонів. А тепер я хочу почути вас. Як ви вважаєте, чи зможемо ми переступити через цей комплекс старшого брата і збудувати рівноправний союз до 2027 року? Чи популізм з обох сторін виявиться сильнішим за інстинкт самозбереження? Напишіть свою думку в коментарях, я все читаю, і ми продовжимо цю дискусію, зокрема, там.
І останнє. Ви бачите, що ми розбираємо теми, про які зазвичай мовчать в телемарафонах. Ми аналізуємо реальні механізми впливу на спецоперації, які стосуються кожного з нас. Така глибока робота з архівами, іноземними медіа та внутрішніми розкладами потребує величезного ресурсу. Цей канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Якщо ви вважаєте, що така аналітика важлива, якщо ви хочете, щоб ми і надалі розкривали плани тих, хто хоче нас роз'єднати, підтримуйте контрісторії. Ставайте спонсором каналу тут на YouTube або підписуйтесь на наш Patreon. Можна зробити донат Монобанка Приват. Ваші донати – це паливо для нашої інформаційної зброї. Всі актуальні посилання, реквізити є зараз у вас на екрані, є в описі під даним відео та в закріпленому коментарі. Дякую всім, хто вже з нами. Разом ми розберемо будь-які контури, якими б складними вони не були. Бережіть себе, побачимося в наступному відео і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.